Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує програма «Тема дня». Сьогодні я спілкуюся з співдиректором міжнародного проєкту «Трипілля» «Мегасайт» професором Джоном Чарльзом Чапманом. Доброго вечора. Доброго вечора. Цими днями Кіровоградщина приймає міжнародну наукову конференцію з археології, ім'я якої на східних кордонах Старої Європи. Я знаю, що в рамках цього заходу заплановано дуже багато заходів. Це і зустріч зі студентами Кіровоградського державного педагогічного університету, і розкопки, і виставка в Кіровоградському обласному краєзнавчому музеї, яку підготували саме ви. Отже, давайте про це більш детальніше розпочнемо з самої виставки. The exhibition in the history museum. Виставка у краєзнавчому музеї? Yeah, is a product of a long journey. Продуктом тривалої подорожі, started in, яка почалася in Небелівка у Небелівці у 2009 році and continued і триває till our last excavation season in 2014. Аж по останній наш археологічний сезон у 2014 році. We have a museum designer in our department in Durham University. У нас у Дармському університеті є спеціальний постановник музейних експозицій. Ми забезпечили сценарій, який design. Вона підготувала, який вона первинно спланувала. Повернулася назад, вона внесла в нього правки, змінила деякі зображення, ілюстрації. After two or three of these turns, і за два-три таких послідовні рази eight banners. Ми виготовили 8 банерів. Six banners about the project results. В яких представлені результати проекту. And two banners at the end of the exhibition. So it's a compact exhibition. Тобто це компактна компактна виставка, яка складається, власне кажучи, з 8 таких от банерів. And then the last stage was having the English text translated into Ukrainian. Остання стадія передбачала переклад англійського тексту українською мовою. And then redesigning the exhibition with a Ukrainian text. І її оновлення, її покращення з українським текстом. And interestingly, the Ukrainian language uses more words. Цікаво, що українській мові потрібно більше місця для слів, ніж в англійській мові. So we had to change the language a bit until finally we got the right balance. Остаточний вигляд, який набули ці банери зараз. So we do hope that lots of people will come and see it. Ми сподіваємося, що багато людей прийде подивитися на результати експедиції, і їм сподобаються її результати, представлені таким чином. Я знаю, що програма і конференції, і заходів дуже насичена, я вже про це сказав вище. І ось незабаром, наскільки мені відомо, археологи разом зі студентами Кіровоградського державного педагогічного університету розпочнуть розкопки в селі Небелівка Новоархангельського району. Це місце, де саме знаходиться найбільше і найстаріше у світі поселення Трипільської доби. Яким чином будуть проходити ці розкопки, в які строки? I'm not sure if the Durham University is going to continue. Чи, власне кажучи, Дармський університет буде продовжувати брати участь в цьому проєкті, Easter 2016. Оскільки наш проєкт закінчується навесні 2016 року. There may well be other projects involving Небелівка. Можливо, будуть інші проєкти, які також будуть розраховані на Небелівку, але я не впевнений, чи наш, власне кажучи, заклад буде брати участь в наступному етапі досліджень. Ми сподіваємося на це. Ви сказали, що міжнародний проєкт «Велике Трипільське поселення» розпочався ще у 2009 році. Ось за цей час, до сьогодні, які найбільші, найвагоміші для історії нашого краю, для України і взагалі історії всесвітньої, було знайдено якісь, можливо, знахідки для того, щоб те, що вплинуло найбільше на історію сьогодення? Well, our four-year project has given us the opportunity to define how the megasite looks. Яким чином розвивалася і формувалася оця мегамісто. We've completed the first geophysical plan of a complete megasite. Ми зробили геофізичний план цієї археологічної знахідки, використовуючи нові технічні засоби. The way the settlement was structured. Ми з'ясували, як воно будувалося, як воно з'являлося. And the different spaces were found. And so that's a unique first result. І це є унікальним результатом саме використання новітніх технологій. And the second thing where we produced a first and unique result. По-друге, унікальним результатом є те, що is that we found a place to make a pollen core.
ми знайшли рештки пилку недалеко від поселення. Загальна картина того, як рослини розвивалися біля цього поселення, дають краще розуміння того, як жили люди, мешкали в ті часи. Ця пилкова діаграма дає нам зрозуміти, який вплив люди робили на місцевості. There is not such a big human impact as we thought. І найдивовижніше те, що ми не засвідчили так багато слідів людського впливу на навколишнє середовище. The megasite maybe did not have such a large population. Так ми вважаємо, що попри розміри цього поселення, можливо, його населення було не таким великим, або there was more seasonal occupation. Або його населення було сезонного характеру. And so what that means for the global picture of urbanism, в масштабній картині раннього урбанізму, what we call low density urbanism, ми отримали підтвердження так званого урбанізму з низькою густиною населення. Not like the high density urbanism you might think of as London and Paris. Це не схоже на сучасні міста з великим населенням, як Стамбул, Рим або Лондон. Low density urbanism has larger sites. Навпаки, великі поселення за площею мають значно незначну кількість людей, які розсіяні по цій території. Indeed, Kirovograd is a very good example of a low density city. І насправді Кіровоград є одним із прикладів от такого населеного пункту з невисокою густиною населення. What we've now understood is that we can relate Nebelivka to віднести поселення Нобелівки, and it's probably one of the first in the world оцих міст з низькою густиною населення, і це одне із перших поселень в світі такої з такою характеристикою. Коли проект закінчиться, як плануєте звітувати про його результати? We're still writing really important articles складанням дуже важливих статей для міжнародних видань. So we'd like to have 4 or 5 articles in really important видати 4-5 статей у дуже важливих міжнародних виданнях. As perhaps you're implying, there is the classic format of the project monograph. Ми плануємо класичне завершення проекту, це монографію за його наслідками. But the exhibition, але виставка continues its journey from Kirovograd, продовженням цієї подорожі, probably to Nebelivka village itself, між Кіровоградом і Нобелівкою, to Moldova, потім вона поїде до Молдови, then to Romania, to Piatra Neamț, and then to Bulgaria in the city of Varna, в Болгарію до міста Варна, and then to Budapest in до Будапешта, and then to the German city of Kiel, і нарешті в німецьке місто Кіль, and finally it comes to Durham at а завершить свій шлях у в місті and at Durham. The same time as the exhibition comes, there will be a second conference. І під час її прибуття до Дарема ми проведемо другу підсумкову конференцію по наслідках цього проекту. Будемо чекати на цю конференцію, а наразі, на жаль, час нашої програми вже завершений, тому ми маємо час на те, щоб завершити її. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні, бажаю успіхів в реалізації вашого проєкту. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з співдиректором міжнародного проєкту «Трипілля Мегасайт» професором Джоном Чарльзом Чапманом. Такою була «Тема дня». До зустрічі. Thank you.